Добрий день, українці! Триває 184-та доба героїчного протистояння всього українського народу російській навалі. Збройні сили України блискуче виконують покладені на них функції, освоюючи все нові і нові типи сучасних озброєнь. А працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють майже у цілодобовому режимі. Щодо обов'язкової евакуації населення з Донецької області. Станом на сьогодні з області виїхало понад 9600 осіб. З них 1785 – дітей. Загалом найбільше біженців зустріла Дніпропетровщина, Кіровоградська, Львівська, Хмельницька, Вінницька, Тернопільська та Київські області відповідно. Обов'язкова евакуація продовжується. На всіх звільнених від російської окупації територіях тривають оперативні відновлювальні роботи. Зокрема, Житомирщина продовжує відбудовувати зруйноване війною. Станом на сьогодні вже повністю відновлено. 44 багатоповерхівки, 470 об'єктів приватної забудови, понад 30 шкіл та садочків, 3 заклади вищої освіти, 18 закладів культури та охорони здоров'я, 13 адміністративних будівель, 4 об'єкти ЖКГ. Загалом область відновила вже понад 600 об'єктів. Сумська область продовжує зазнавати підступних обстрілів та бомбардувань з боку РФ. Органи місцевої влади, працівники комунальних служб проводять щоденний моніторинг наслідків військових злочинів агресора та проводять відновлювальні роботи. Вже відновлено понад 440 об'єктів критичної інфраструктури, житлової забудови та адміністративних будівель. Харківська область мужньо опирається окупантам. На лінії зіткнення тривають бойові дії. Ворог обстрілює наші позиції та прилеглі населені пункти. Комунальники та працівники екстрених служб щоденно долають наслідки трагедії. Чернігівська область продовжує героїчно тримати оборону та долати наслідки збройного вторгнення агресора. Станом на сьогодні вже відновлено понад 270 багатоповерхівок, 635 об'єктів приватної забудови, 30 садочків, 28 шкіл, 19 закладів охорони здоров'я, 6 об'єктів ЖКГ, 1 адміністративна будівля, 1 заклад вищої освіти. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, прості громадяни нашої країни, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми українці і ми переможемо.